5 столітті до нашої ери, після закінчення греко-перських війн, в руках переможних греків була зосереджена велика кількість трофеїв та полонених. Давньогрецький історик Геродот так описав багатства, захоплені еллінами у персів в битві при Платеях. Знайшли намети, прикрашені золотом і сріблом, позолочені і посріблені ложа, золоті посудини для змішування вина та чаші для питва. На возах знайшли мішки з золотом та срібними котлами. З полеглих ворогів знімали браслети, намиста і золоті мечі. Було взято стільки золота, що його продавали неначе міді. В Елладі з'явилася велика кількість ринків. На них звозили та продавали полонених перських воїнів. За 50 років в Греції було продано понад 150 тисяч рабів. Захоплене золото греки використовували для розширення обробки нових земель, відкриття ремісничих майстерень, зведення споруд. Але тепер найважчу працю ремісників, землеробів і будівельників вже виконували раби. В 5 столітті до нашої ери рабська праця стала основною силою в економіці Еллади. В цей час Афіни переживають свій розквіт. Поліс стояв на чолі морського союзу грецьких держав, який зіграв головну роль в перемозі над Перським царством. У звільнених від персів містах афіняни встановили демократію. Афіни стали одним з найвпливовіших і найбагатших полісів у всій Елладі. Афіняни, які відбудували заново своє зруйноване місто після закінчення війни, дуже пишалися ним. «Якщо ти був в Афінах і не захоплювався ними, то ти осел», – говорили вони. У численних ремісничих майстернях міста створювали вироби, які прославляли поліс по всьому Середземномор'ю. Одним з найвідоміших ремісничих районів Афін був керамік. Тут працювали гончарі. З обпаленої глини вони виготовляли посуд різної форми та розмірів – амфори, кратери та піфоси, які прикрашали малюнками. Ще до війни з персами було прийнято наносити чорним лаком на червоні стінки посудин фігури богів та людей. Такі вази називали чорнофігурними. Пізніше стиль змінився. Для фігур залишали природний колір глини і вже стінки вкривали чорним лаком, який сяяв на сонці та не вигоряв з часом. Такий спосіб декорування виробів став відомий як червонофігурний. Крім дорогих розписних ваз, гончарі виготовляли з глини більш дешевий посуд, глиняні діжки для зберігання зерна, посудини з двома ручками для вина й олії, глечики для води, чаші. Вироби з обпаленої глини, виготовлені в цьому районі Афін, стали за його назвою називати керамікою. В майстернях працювали вільні майстри та раби. Рабам доручали найважчу роботу – замішування глини та розпалювання величезних печей. Найгаласливішою та багатолюдною площею Афін була Агора. Тут численні торговці зазивали покупців і пропонували купити олію, оцет, рибу, зелень, сир. На цій площі афіняни та жителі інших полісів могли насолодитися різноманітними видовищами – півнячими боями, виступами фокусників та ковтачів кинджалів. В спеціально відведеному місці продавали рабів. Людська юрба, що прагнула потрапити на площу, була настільки щільна, що знатні греки брали з собою рабів, які розчищали їм дорогу. Кораблі з інших країн везли в Афіни різні товари. З Єгипту ляні тканини й папіруси, з Африки слонову кістку, з причорноморських колоній зерно, солону рибу та рабів. Судна припливали до головного порту міста – Пірею. Там їх чекала спеціальна торгова гавань. Афіняни любили вступати в бесіди з купцями, дізнаватися новини та ціни на товари, слухати розповіді про пригоди й морських розбійників. За право торгувати в Афінах кожен купець сплачував мито, яке поповнювало скарбницю поліса. У 5 столітті до нашої ери Афіни стали найбільшим центром ремесел і торгівлі в Елладі. Серед купців було багато емігрантів. Вони приїжджали з інших міст і залишались в Афінах. Вони розмовляли грецькою мовою, одягалися так само, як і греки, в хітони та гіматії, шанували тих самих богів.
Однак за право жити в Афінах переселенці платили податок. По обидва боки дороги, що з'єднує Афіни з головним портом, завбачливі жителі поліса на випадок війни звели довгі стіни. В Піреї також було дві воєнні гавані. Афінський флот налічував 400 швидкісних триєр, які свого часу здобували перемоги над величезними кораблями персів. Входи в гавань були перекриті ланцюгами, а міцні мури приховували все, що відбувалося за ними від сторонніх очей. Афіни були найдемократичнішою з усіх елінських держав. Період з середини 5 до середини 4 століть до нашої ери називають «золотим віком афінської демократії». Самі афіняни з гордістю говорили, що в управлінні їх полісом бере участь не меншість громадян, як в інших грецьких містах, а більшість. Повноцінним афінським громадянином вважався корінний житель Аттики, обидва батьки якого були повноправними громадянами. Коли дітям громадян виповнювалось 18 років, їх ім'я вносили в спеціальні списки. Ці списки ретельно перевіряла спеціальна комісія. Потім молоді люди з усієї Аттики збирались в районі Пірея. Тут протягом року вони здобували освіту під керівництвом педагогів, відібраних з числа найшановніших афінян. Юнаків навчали стрільбі з лука, метанню списа, фізичним вправам. Після закінчення занять вчителі доповідали про свою роботу народним зборам, а їхні підопічні демонстрували все, чого навчилися. Тоді юнаки отримували щит і спис і вирушали охороняти кордони держави. Після року служби, в день свого 20-го дня народження, вони отримували право називатися афінськими громадянами. Кожен громадянин Афін був вільним і незалежним від будь-якої іншої людини. Він мав право володіти ділянкою землі та міг розраховувати на допомогу поліса, якщо в нього виникали труднощі з грошима. Громадянин мав право носити зброю та служити в афінській армії. Повноцінний афінянин міг брати участь в народних зборах, раді 500 та займати державні посади. Він був захищений афінським законом. Йому дозволяли вшановувати грецьких богів і брати участь в громадських святкуваннях. При цьому кожен афінський громадянин був зобов'язаний піклуватися про своє майно та працювати на землі, а також захищати рідний поліс від ворогів зі зброєю в руках. Він мав підкорятися законам і брати активну участь в житті міста держави. Ідеалом повноцінного афінянина була вільна, сильна та вихована людина, яка володіла земельним наділом та поміркованими статками. Всіх громадян афінського поліса, незалежно від розміру їх майна, викликали на народні збори. І тільки жінок на них ніколи не запрошували. На народних зборах афіняни приймали державні закони, вирішували питання війни та миру, обирали громадян на різні посади, слухали та обговорювали щорічні звіти про управління полісом. Народні збори розпоряджалися грошима й багатствами афінського поліса. Вони надавали права новим громадянам та виносили рішення про позбавлення прав та вигнання з поліса тих, кого підозрювали в намірі знищити афінську демократію. Народні збори скликали один раз на 9 днів або 4 рази на 36. На кожному засіданні обговорювали кілька питань, які заздалегідь розглядали в Раді 500. Голів засідання обирали жеребкуванням. З обговорюваних питань міг виступити кожен афінський громадянин, не порушуючи, однак, правил поведінки. Кожен афінянин мав право запропонувати новий закон, який потім приймали або відхиляли інші члени народних зборів. Громадяни також мали право подати скаргу на вже чинний закон. Як тільки така скарга надходила до народних зборів, дію закону негайно призупиняли та знову обговорювали. Якщо скаргу визнавали справедливою, автора закону засуджували до штрафу, а іноді й до позбавлення громадянських прав, і навіть до смертної кари. На народних зборах афіняни були дуже уважні та серйозно ставились до своїх обов'язків. Тому навіть ті, хто займав найвищі посади, зі страхом чекали того дня, коли мали звітувати перед усіма громадянами. Щоб гідно виступити на зборах,
Необхідно було заздалегідь підготувати промову та виголосити її без запинок красивим і гучним голосом. Тому багато афінян ставали гарними ораторами. Однак не всі громадяни, яким за правилами дозволялося бути присутніми на народних зборах, брали участь в їх засіданнях. Біднякам треба було заробляти гроші, щоб прогодувати свої сім'ї. Вони не могли покинути свої поля та майстерні на цілий день. Тому на початку 4 століття до нашої ери в Афінах був прийнятий закон, згідно з яким всі, хто був присутній на народних зборах, ще й отримували за це стільки грошей, скільки заробляв за день афінський ремісник. Нові афінські закони, прийняті на народних зборах, зазвичай починалися зі слів «Постановила Рада та народ». Рада 500 в Афінах була такою ж важливою, як і народні збори. Щоб хто-небудь з впливових і знатних громадян не ввів до Ради бажаних для себе людей, використовуючи підкуп або особистий вплив, члени Ради обиралися жеребом. Рада стежила за дотриманням прийнятих законів, обговорювала нові, контролювала використання грошей, будівництво кораблів і споруд. Члени Ради обиралися на один рік і отримували за свою роботу велику суму грошей. У 5-4 століттях до нашої ери афінська знать ще збиралася на Ареопаг. До його складу входило 60-70 аристократів, яких обирали довічно. Афіняни не наважувалися знищити стародавній орган та залишили йому право вирішувати лише деякі питання. Тут розглядали випадки умисного вбивства, підпалу, порушення правил поклоніння богам. Рада знаті мала також контролювати дотримання моралі громадянами поліса та давніх традицій. Для управління багатолюдними Афінами існували спеціальні колегії. За їх роботою наглядала Рада 500. Серед них були колегії архонтів і стратегів. Архонти обговорювали військові питання, стежили за тим, як проводяться найважливіші релігійні церемонії та святкування, розглядали судові справи. Стратеги керували афінською армією, набирали війська та командували ними під час бойових дій. Стратеги також відповідали за гроші, які поліс виділяв на армію, і розпоряджалися захопленою здобиччю. Посади командирів, кавалерії та гоплітів займали громадяни з військовими здібностями, що проходили спеціальну підготовку. Їх обирали відкритим голосуванням, оскільки ці посади були особливо відповідальними. Грошима й багатством поліса розпоряджались також спеціальні колегії. Так, одні афіняни були хранителями державної скарбниці, інші стежили за надходженням грошей, треті видавали певні суми чиновникам, а четверті перевіряли звіти всіх інших. В Афінах також існували спеціальні установи, які стежили за тим, щоб місто перебувало в чистоті, стежили за ринками, не допускали самовільного підвищення ціни на хліб. За порядок в місті відповідала спеціальна колегія, в розпорядженні якої знаходився загін із 300 державних рабів, озброєних луками. За допомогою цього загону можна було швидко наповнити порушників спокою. Гордістю Афін був суд присяжних, справедливість якого визнавали навіть противники Поліса. Згідно з легендою, він був створений ще за часів Солона в 7-6 століттях до нашої ери. У 5 столітті до нашої ери роль суду в житті Афінського Поліса стала дуже великою. Суддями обирали 6 тисяч громадян, не молодше 30 років, що мали певний життєвий досвід та знання, та, як правило, батьки сімейств. Головою судового засідання був архонт-стратег або член якоїсь іншої колегії. Під час судового розгляду обвинувач, який надавав докази провини, та захисник, який її спростовував, змагались між собою. Заслухавши виступи обвинувача та захисника, судді голосували. Підсудного або визнавали невинуватим, або засуджували до покарання. У нього відбирали статки, стягували штраф, ув'язнювали. Найсуворішим були такі вироки, як позбавлення громадянських прав, заслання та смертна кара. Таким чином, громадяни управляли Афінами за допомогою добре продуманих законів і правил. Однак повноцінні афіняни становили меншу частину всіх жителів Поліса. Величезна кількість метеків та рабів не брала участі в управлінні державою.
І хоча закони Афін забороняли вбивати рабів, вони, як і раніше, були безправними. Їм забороняли розпоряджатися своїм заробітком, мати сім'ю, змінювати місце проживання. У раба часто не було навіть імені, його замінювало прізвисько. Іноді, однак, рабовласники відпускали найвірніших слуг або тих, хто міг заплатити їм великий викуп на волю. Звільнених рабів називали вільновідпущениками. У 444-429 роках до нашої ери найшанованішим громадянином в Афінах був освічений аристократ, онук Крісфена, стратег Перікл. Все його життя було присвячене служінню державі. Афіняни казали, що Перікл знав тільки ті вулиці, які вели до народних зборів та Ради 500. Вони 15 разів обирали його на посаду першого стратега. Перікл запропонував прийняття законів, необхідних для розквіту демократії в Афінах. Саме завдяки йому всі громадяни Афін, незалежно від їх статків, тепер могли займати державні посади. Всі вони, за пропозицією стратега, отримували платню за свою роботу. Щоб не допустити підкупу і тиску на виборах, Перікл запропонував робити це шляхом жеребкування. Всі громадяни, які хотіли зайняти державні посади, мали зі спеціальної посудини витягувати плоди бобів. Афінянин, який отримував білий боб, вступав на службу. Крім того, Перікл став роздавати бідним громадянам так звані театральні гроші, щоб ті могли за державний кошт відвідувати вистави, яких чимало було в Афінах. Давньогрецький історик Плутарх у своїй книзі «Порівняльні життєписи» писав, що Перікл починав готуватися до виступу на народних зборах за кілька днів і не бачився в той час ні з ким із близьких людей. Він налаштовував свою мову як музичний інструмент і, виходячи на трибуну, молився богам, щоб жодне недоречне слово не вирвалося з його вуст проти його волі. Перікл, на думку Плутарха, вмів переконувати афінян в своїй правоті, але також міг змусити народ підкорятися своїй волі, як лікар, що використовує сильні ліки для порятунку хворих. Поети вихваляли силу Перікла. Він місто міг зв'язати будь-яке або лишити вільним. Міцною стіною обгородити і знов той мур порушить. Все у його руках – союзи, влада і багатство. При цьому громадяни захоплювались непідкупністю та безкорисливістю свого стратега. Плутарх пише, що зробивши Афіни найбільшим і найбагатшим містом, Перікл не додав до статку, який залишив йому батько, жодної монети. Як полководець, Перікл славився своєю обережністю. Він не ступав в бій, якщо не був впевнений в перемозі, вважаючи, що не має права піддавати ризику життя своїх співгромадян. Але час Перікла особливо відомий зведенням нових красивих будівель. Стратег запропонував відомим архітекторам відновити стіни та вежі Афін, зруйновані під час греко-перської війни. Так була збудована парадна брама Афінського Акрополя, що вражає своєю пишністю, яка отримала назву Пропілеї. На згадку про перемогу греків в марафонській битві Перікл наказав майстру Фідію створити бронзову статую богині Афіни. Її розміри були настільки велетенськими, що моряки бачили спис і шолом богині, пропливаючи в декількох десятках кілометрів від Афін. Крім того, за наполяганням Перікла був побудований новий храм на її честь, названий Парфеноном. Греки захоплювалися величчю цих шедеврів і дивувались, що будівлі, які раніше зводили десятиліттями, тепер будували так швидко. Як ви вже знаєте, зазвичай жінки Афін не брали участі в державних справах. Однак при прийнятті важливих рішень Перікл часто радився зі своєю дружиною Аспазією, яка вражала своїм розумом, освіченістю та красою багатьох філософів, художників і поетів. Афіни з кожним днем ставали всемогутнішими і сильнішими. Це не подобалося жителям іншого великого і багатого грецького поліса – Спарти. На відміну від Афін, в Спарті не розвивалися ремесла і торгівля, а на полях працювали не раби, а залежні землероби і лоти. Спартою правила аристократія, а не демос. Відмінності в управлінні та способі життя заважали цим державам знайти спільну мову. Кожна з них намагалась підпорядкувати своєму впливу інші грецькі міста. Незабаром в Греції виникли два союзи ворогуючих полісів –
один на чолі з Афінами, інший зі Спартою. Греки почали готуватися до нової війни. В 431 році до нашої ери вибухнула Пелопоннеська війна, яка закінчилась лише через 27 років. План Афін полягав у тому, щоб використати свій величезний флот для спустошення берегів Пелопоннесу і тим самим змусити Спартою, воюючи на її боці Полісе, здатись. На суші афінські стратеги збиралися вести тільки оборонні бої. Спарта не мала сильного військово-морського флоту, але її силою були її непереможні гопліти. За допомогою цих воїнів спартанські полководці збиралися вторгнутись в Аттику, розорити її та захопити Афіни з суші. З боку обох полісів це була несправедлива завойовницька війна. На початку війни основна армія спартанців, в якій налічувалося 60 тисяч воїнів, за раніше розробленим планом вдерлась на територію Аттики. Спартанці розоряли домівки, спалювали посіви, вирубували плодові дерева і виноградники, намагаючись змусити афінян дати вирішальну битву на суші. Це передбачав Перікл. Він знав, що спартанці погано вміють брати в облогу фортеці. Тому велика частина жителів Аттики благополучно сховалася за могутніми стінами Афін. Через порт Пірей афінське населення отримувало від союзників необхідні продовольство та спорядження. Слабкий спартанський флот не міг цьому завадити. Спартанські війська місяць провели в Аттиці, а потім повернулися на Пелопоннес. У наступні роки солдати спартанської ліги весь час спустошували Аттику, марно намагаючись спровокувати відповідну реакцію афінян. Однак жоден стратег Афін не міг передбачити ще одного нещастя – страшну епідемію чуми, що раптово спалахнула в 430 році до нашої ери. Ніхто не думав, що велике скупчення біженців в місті, де відчувалась нестача води, може викликати страшну хворобу. Епідемія зруйнувала розрахунки афінян. Чверть всіх афінських жителів, серед яких було багато воїнів, померла від хвороби. Гнів афінян обрушився на Перікла. Його більше не обирали на посаду стратега та навіть присудили великий штраф. «Хвороба шкідливо вплинула як на тіло, так і на душу громадян», – писав Плутарх. Вони розлютилися на Перікла. Подібно до того, як люди, збентежені хворобою, ображають лікаря або батька, такі афіняни стали погано ставитися до Перікла за підбурюванням його ворогів. Незабаром Перікл сам став жертвою епідемії та помер від чуми. Спарта, скориставшись тяжким становищем Афін, доклала всіх зусиль, щоб позбавити Поліс союзників. Союз на чолі з Афінами і так не був міцний. Деякі міста підняли повстання проти Поліса, які афіняни жорстоко придушили. Афінські стратеги вирішили прийняти новий план дій. Армія і флот, згідно з новим планом, повинні були перейти до рішучих дій і заволодіти ініціативою. В 425 році до нашої ери афіняни захопили дуже зручний та важливий порт Пілос у Месенії та укріпили його. Вони сподівались, що їм вдасться підняти проти Спарти місцевих ілотів і тим самим послабити ворога. Через деякий час залежні землероби дійсно повстали проти своїх господарів, і афіняни дали притулок тим ілотам, які перейшли на їх бік. Афінський флот розгромив спартанський, і спартанці були змушені просити у Афін миру. Народні збори відхилили пропозицію суперника. Афінські стратеги говорили, що вони або привезуть спартанців живими в Афіни, або знищать їх на рідній землі. В битві біля острова Сфактерія, що розташовувався біля раніше захопленого Пілоса, афіняни знову нанесли поразку Спарті. Непереможна спартанська фаланга програла в цій битві тому, що частина афінських піших воїнів вперше почала діяти в розсип і завдавати несподіваних ударів по неповороткому бойовому порядку спартанських гоплітів. Поразка спартанців викликала велике повстання ілотів. Афіняни пригрозили Спарті, що в разі нового набігу на Аттику вони стратять спартанських полонених, захоплених на острові Сфактерія. Тому Спарта не перейшла до нових серйозних наступів. Через деякий час між Афінами та Спартою був укладений мир. Афіни віддали Спарті полонених,
а та повернула афінянам захоплені території. Однак сторони не виконали своїх обіцянок, і війна спалахнула з новою силою. Тепер Афіни і Спарта хотіли визначити, хто з них буде володіти морем. В 410 році до нашої ери афінянам вдалося розгромити союзний флот Спарти. Афіни ніби заволоділи важливими торговими шляхами в Чорному та Егейському морях. Проте на допомогу Спарті несподівано прийшов перський цар, для якого Афіни були давнім ворогом. Завдяки перським грошам спартанці відбудували свій флот і завдали афінянам кілька серйозних поразок. В 404 році до нашої ери Спарта продиктувала умови миру, які мали виконати Афіни. По-перше, вони мусили розпустити морський союз, який очолювали. По-друге, найкращі кораблі Афінського морського флоту мали перейти у володіння спартанців. По-третє, довгі стіни та інше укріплення Пірея мали бути зруйновані. І нарешті, Афіни вступали в союз зі Спартою та в усьому їй підкорялися. В Афінах замість демократії встановлювалась влада 30 тиранів. З того часу Спарта стала найважливішим полісом Еллади. Вона встановила свій військовий порядок в містах, що перебували під її владою. Однак тривала, запекла і руйнівна Пелопоннеська війна призвела до загального послаблення Греції, а Персія, колись переможена еллінами, відновила свою колишню силу та вплив.